Волинянина повідомили про підозру, бо збув дві бойові гранати. За незаконне поводження з бойовими припасами судять 41-річного мешканця селища Маневичі. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років за ґратами. За даними слідства, чоловік, який уже мав проблеми із законом, у жовтні цього року двічі збував у Маневичах гранати з уніфікованими запалами дистанційного типу, які перед тим незаконно придбав та зберігав удома без передбаченого законом дозволу. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.